Наслідки шкідливих звичок невтішні, можуть коштувати життя. Проте мало хто думає про це, коли постійно або періодично прагне почувати себе щасливим чи у настрої. На сьогоднішній день у нас знаходиться 1378 хворих всього залежних. Із них наркозалежних у нас всього 11 хворих. От, тому що є спад, тому що багато хворих повмирало, які зняли з обліку в зв'язку зі смертю, в зв'язку з вибуттям і так далі. А нових хворих, наоборот, не маємо права, згідно законодавства, брати без їх згоди, без обстеження і так далі. Тож цифра хоч і офіційна, проте лише на папері. Адже це тільки ті, про яких знають лікарі, які добровільно стали на облік, аби лікуватися. Пильними насамперед треба бути батькам. Ти дітей не виховують. Приучають, діти ходять, з ким попало, дружать, ніхто не за тим, батьки не дивляться, реклама менше. Наркотики, я думаю, що правительство наше щось, влада повинна щось зробити, може, лучше. Берегти те, що ми можемо донести до них інформацію, обов'язково це мають роз'яснювати у школах. І навіть не у старшому, вже у підростковому віці, а ще в таких, навіть у маленьких класах. Бо ми самі не знаємо, що в школі відбувається. В школі то теж можуть розповсюджувати, і батьки знати не будуть. Дуже велика біда, дуже. І ще хуже, як алкоголізм, я так рахую. Бо якщо алкоголізм можна десь залічити, чи що то наркоманія, я рахую, що вона не ліковна. А як боротися з цим? Треба проводити роботу, ходити по закладах, по учбових, по школах, навіть з садочка можна. Нагадаємо, згідно чинного законодавства України обумовлено добровільне лікування залежних, відтак яка насправді їх кількість залишається загадкою. Попадають, якщо через міліцію, або вже в такому стані, що діватися нікуди, мають таку залежність, що вже, як казати, на пізніх стадіях, вона до нас лише тоді звертаються, вже, коли вже діватися їм нікуди. Останнім часом, ви знаєте, що рост не лише у нас на Закарпатті, в основному на Україні, рост наркоманії йде і в основному серед молодежі. Зловживання наркотиками призводить до галюцинацій та різних захворювань. Щодо ознак, на які варто звернути увагу, то вони наступні. Найпоширеніші – зіниці звужені, в залежності від чого. Якщо вживає опій, зіниці звужені. Якщо, значить, гашиш, зіниці навпаки розширені бувають, розумієте. Далі по поведінці залежно. Якщо всі ходять насильний сміх у гашишних, то у опійних навпаки вони тихо сидять. Якщо вживають препарати снотворні, снодійні препарати, то там набагато швидше йде деградація особи. Найбільш шкідливим лікарі називають препарат екстазі. До нього швидко звикають, і наслідки зловживання плачевні. Сильні наркотики зазвичай супроводжуються висипанням на шкірі і утворенням язв. Рани вкривають і обличчя. Наголошується на тому, в основному, до чого може призвести вживання наркотичних речовин. СПІД, різні печінкові захворювання, сердечні і так далі. І в першу чергу нервова система, головний мозок страдає. Страдає, тобто, як казати, мозок тупіє. У Хусті лікують хворих зазвичай амбулаторно, стаціонарно – лише в Закарпатському обласному наркодиспансері або ж обласній психіатричній лікарні міста Берегово.